Відпустка скінчилася, літо пройшло, почався новий навчальний рік, і з нашим організмом коїться щось дивне. Поганий настрій, сонливість, меланхолія – одним словом – депресія. Як часто з нею зіштовхуються мукачівці. Від легкого смутку і ностальгії за літом до тяжкої печалі. Так, змінюється емоційний фон з настанням осені. Менше сонця, коротший світловий день. Зміна погодних умов викликають коливання гормонального фону. Це й не дивно, адже вироблення гормону щастя серотоніну залежить від кількості світла. Його дефіцит – це недолік позитиву і гарного настрою у людини. День становиться коротше, ніч длиннее. У нас, відповідно, виробляється більше мелатоніна. Мелатонін – це той гормон, який відповідає за біологічні часи. Тобто мы больше успокаиваемся, больше минимальная активность наша становится физиологической и больше склонны к покою, посидеть, менее к принятию решений. Нам хочется больше спать, вот это отличие именно осенней депрессии от простой депрессии. Осінній депресії притаманна апатія, підвищена сонливість, посилення або зниження апетиту, внаслідок чого можна спостерігати різке збільшення чи зменшення ваги. Постійне погіршення настрою, небажання спілкуватися, втома, підвищена дратівливість, порушення режиму сну, небажання приймати рішення та брати на себе відповідальність. Психологи кажуть, що такі стани – норма, але людина повинна знати, як з них виходити і таким чином собі допомагати. Мы можем поднять себе настроение, ну, во-первых, яркими цветами. Соответственно, есть такая светотерапия, которая не имеет никаких побочных эффектов. Яркие лампочки в доме, везде хорошее освещение. Купить себе яркую осеннюю одежду, потому что, если вы заметили, начинается осень-зима, и все в черном, коричневом ходят, в таком вот, который еще больше угнетает, вот такое настроение какое-то, да, ведет нам. Купить яркую одежду, яркие какие-то чашечки, что-то себе порадовать. Вместо кофе и чая можно заменить фруктами, пропить мультивитаминный комплекс какой-то. Також не варто забувати про цитрусові. Виявляється, не лише їхнє споживання, а й просто запах. Здатен покращувати настрій, спілкування з приємними людьми, смачна здорова їжа, фізична активність, а також хобі не дадуть вам занудьгувати. Мукачівці це підтверджують. Людина сама собі робить депресію. Сама. Я, наприклад, восени одягаюся у яркі кольори. Розумієте? Стараюся слухати музику. Читаю. А депресію може любий собі зробити. Сісти, знаєте, задуматися так, десь от вспомнити були времена, от вам і депресія. Ні, я її не відчуваю. Щоб уникати, треба нормально вести образ життя. Це буде все нормально. Ну, пробіжка, напевно, ранкова або вечірня, ну, як кому подобається. Не зосереджуйтеся на поганому, не скаржтеся на життя, будьте постійно в русі, даруйте іншим гарні емоції, тоді вам буде байдуже, яка погода чи пора року за вікном. Сонце буде там, де ви.